Всім привіт, мене звуть Денис, і сьогодні я вам покажу надзвичайний експеримент. Це не експеримент, а такі... Воно буде нарушити закони фізики, цей експеримент. Якщо ми покотимо шарик, то що відбудеться? Так, він скотиться. Тому що лінійка на це ми можемо дістатися по бутильці соком, тому що поверхня рівна, сок вирівнявся і лінійка нахилена. Якщо ми поставимо ось так ось, почнемо рухати її, я нічого не роблю. Вона буде підніматися вгору, потім зупиниться, опуститься, потім зупиниться. Вона зупинилась, і все. Якщо ви хочете дізнатися, як цей експеримент фокус працює, ви дізнаєтесь у наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.